Якихось 80 кілометрів від Дунай-Вароша, і ми опиняємося на березі найпопулярнішої водойми Угорщини. Балатон – дуже мілке озеро, проте це не заважає йому гордо носити титул Угорського моря. Адже це найбільша водойма країни, до того ж дуже красива і з чистою водою. Тож не дивно, що всі береги тут заповнені туристами практично безперервно всю теплу пору року. Уявіть, туризм тут почався ще у 18 столітті. Довкола озера багато поселень, пляжів, курортів. Доволі непросто тут знайти спокійне і тихе місце, де б не було людей. Скрізь гамірно, людно, скрізь вирує туристична індустрія. Можливо, це найбільший недолік цього озера. Проте лише для тих, хто любить спокій. На Балатоні присутні всі умови для комфортного відпочинку на будь-який смак. Водний спорт, яхтинг, парашути, чудова мережа велодоріжок, пішохідні маршрути, кемпінги, мінеральні і термальні джерела, безліч ресторанів, готелів, парків, вечорами концерти на великих сценах. Одним словом, все для релаксу і драйву. Ми приїхали на Балатон в суботу, і якщо врахувати те, що це озеро є таким своєрідним угорським морем, оскільки угорці не мають моря, вони їздять на це озеро масово відпочивати. Отже, сьогодні субота і зрозуміло, що всі пляжі переповнені, а з ними і всі кемпінги, як виявилось, також переповнені. Ми вже проїхали 3 кемпінга і немає місць просто, щоб поставити намета. Ми бачили, що справді там намет на наметі. Отже, ми їдемо ще до одного. І вже сутеніє. Ми сподіваємось, що нарешті тут ми зупинимось, щоб переночувати. А якщо ні, то десь просто будь-де змушені будемо ставити намет. Так, ми проїхали ще пару кемпінгів, аж поки не настала ніч. Довкола було весело, народ гуляв наповну. На Балатоні немає місця в кемпінгах. Ми в шоці, зараз будемо щось шукати ще. Але поки вирішили поїсти, бо вже час вечеряти моркові. Взяли тут картопельки, печеної сметанки. Так, гамаєш? Перший раз у нас такий трешнячок, що ми просто в темені знайшли яке-небудь місце і ставимо намет. Чому? Тому що Балатон приніс сюрприз. Ми проїхали кілька кемпінгів, питаючись, чи можна поставити намет, а вони кажуть, фул, все забито. І де не глянь, всюди якийсь двіж, якісь дискотеки, якась музика. Ну просто капець. І потім нам ще сказали, там через 3 кілометри буде ще намет. Кемпінг буде через 3 кілометри, але ми вже вирішили, що це дуже екстремально і просто вже де-небудь стаємо. А тут таке люди довкола живуть, а посередині людських ділянок просто якась така галявина, покошено тут. Хтось, Володя, ставить намет тут. Це по-любому чиєсь приватне. Каже, Володя, що це по-любому чиєсь приватне. Значить, зранку треба вшиватися звідси. Просто встати, зібратись швиденько і поїхати. Нічка тут на галявині пройшла чудово. Виспались ми з Володією, Маркусик ще досипає. Зараз збираємося і гайда далі. Десь поснідаємо, бо тут вже палити то повне хамство.
Давай, ось так, ось так. Так? О, дуже добре, Марко. Так, і тепер Тепер складаємо. в мішечок кладемо. Тримай мішечок, тато Давай. буде запихати. Отже, досвід випадкової зупинки і стоянки закінчився благополучно. Як ми зрозуміли і помітили, нікому немає діла до того, чому ми там ночували. Кілька людей приїжджали, проходили повз, просто подивились, ніякої реакції. Ну і поліція не приїхала. Насправді ми не знаємо, чи ми порушили якісь правила, закон, бо ми не знаємо, чи забороняє угорський закон ночівлю будь-де, крім кемпінгів і готелів. Ми не знайшли такої інформації. Але з огляду на те, що ми бачили на озері Тиса і в інших місцях, коли люди ночували поза кемпінгами, я думаю, що це не заборонено категорично. І тим паче, що ми не зайшли на територію, яка була позначена як приватна. Там не було ніяких написів і не було ніяких огорож. Тому я думаю, що ми таки нічого не порушили. І ще візьміть до уваги, якщо ви не маєте можливості поснідати зранку, приготувати собі, то зробити це в кафе ви зможете не раніше 10-ї години. Тому що, оскільки тут двіжуха кожен вечір, то вони сплять довго зранку і відкриваються аж з 10-ї. Оце ми вже проїхали кілометрів 5 в пошуках кафе, яке працює, з того містечка в наступне. І шукаємо вже тут. Оце, бачите, люди вже з самого ранку на пляж ходять. Вони тут, до речі, всі платні. От. Через такі прохідні проходять, купують квиток. Дуже класне це кафе, таке в австралійському стилі, як на мене. Ну, це не зовсім кафе, це більше бейкері, тому що тут всякі сендвічі, круасанчики, всяке таке і різні напої від індійського чаю з молоком до там кави, flat white і до всього, що завгодно. Дуже затишно, дуже гарно. Справжня така насолода тут перебувати. Починаючи від цього ранку, ми їхали вздовж берега Балатону лише по велодоріжках. Вони охоплюють все Велетенське озеро, а по околицях є чимало цікавих веломаршрутів. Катаються тут всі, від малюків до пенсіонерів, сім'ями, великими і малими групами, парами чи поодинці. Скрізь є велопарківки, а на деяких автозаправках ми навіть бачили ось такий окремий куточок велосервісу, де можна не лише підкачати колеса, а й підрихтувати весь велосипед. І всі від мала до велика віддають перевагу екологічному двоколісному транспорту. Ху-ху! Я вважаю, що саме цього не вистачає в Україні. Це велодоріжок довкола озер. Скажу, що наші Шацькі озера нічим не гірші за це озеро Балатон. Проте тут зроблена вся інфраструктура для того, аби люди сідали на велосипеди і об'їжджали озеро довкола. Не лише поодинокі роверисти їдуть довкола озера, а й цілими сім'ями по 3, 2, 4, 5 дітей. Навіть ми бачили групи, коли їдуть якісь вчителі чи щось таке, і багато-багато дітей. Насправді хочеться, аби в Україні теж прийшла ця культура, велокультура, з велодоріжками, з велоумовами комфортного мандрування. Ну там пацики рванули 3. Всім нам дали жару, а ми тут доганяємо. Що там? Велоком заглючив. Скільки в мене кілометрів за годину? 16,5. Мало.
Наступного вечора ми знову і вже сміливіше спробували ночувати дико. Це була велика галявина на березі, просто біля води, де всю ніч сиділи кілька рибалок. Деякі з них були з наметом, тож ми вирішили й собі стати в куточку. А зранку виявили, що ще 3 роверистів спали поруч, щоправда, без намета. Не знаю, як для вас, друзі, але для мене однією з ознак безпеки в країні є саме цей приклад. Спати просто на траві, поклавши свої речі збоку, без намета. В людному місті, до речі. Хоч мама? Так. Мама. Мамуська. А хто забрав від тебе мамуську? Я. Ти забрав від себе мамуську? Вже вкотре ми випробовуємо тут в Угорщині дикий кемпінг. Сьогодні стояли на такому полі, довкола теж ще були рибаки і кілька наметів. І ми вирішили теж стати. Насправді, чому я вам це розповідаю? Тому що там був ще знак, намети не можна ставити, їсти варити не можна. Але врешті ми подивилися, що місцеві так роблять, то думаємо, та нам нічого теж ніхто не скаже. Бо знову вчора не доїхали до нашого кемпінга, до якого планували. Всі попередні були забиті, тому їдемо сьогодні ще далі, кілька, здається, 10 чи 15 кілометрів, аби вже стати в той кемпінг, в який ми хочемо. Ні. Одне яблуко. Ти хочеш замотувати? Так. Ну давай, пробуй. На. Браво! Молодець, Марко. Тепер ти потримай яблучко. Там тато. Мам, я покрутив. Я замотував. Молодець. Це ти тент складав з татом, так? Ні, сам. Сам! Вау, який ти крутий! Молодець, молодець. Володя має великого помічника Маркусика. Марко у нас козак діловий, любить вказувати, що робити. Володя крутив на цей спальник, скручував, а Марко каже, на, тримай яблуко, я зараз тобі покажу, як треба скручувати. Як тобі така допомога? Ну, насправді таке керівництво завжди на користь. Потрібна людина, яка керує всім процесом, щоб все було злагоджено і швидко. У нас такий Марко. Як ви розумієте, Маркусик став справжнім капітаном. А зараз в нас ранкове купання. Це просто неймовірне відчуття скупатись зранку в прохолодному озері, тому що сонечко вже починає пригрівати. Ми намочились і зараз рушаємо в дорогу. Але купатися вранці не просто так, а купатися вранці в озері Голяпаса. Ти ловиш рибу? Добре, все, тримай, зараз буде лопатись риба. Добре. А яку ловиш, велику чи маленьку рибу? Маленький. Це Маркусь маленько ловить рибу. Кажу, а де ти бачив? Хто так тобі показував, що ловлять рибу? А він, не знаю. Ну, насправді тут на озері багато рибаків лапають рибу, і Марко так раз подивився, другий раз, і вже все сам ловить. Ось так от, як розвивається дитина у мандрах.